Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. 9 травмованих під час пожежі в Одеському економічному коледжі залишаються у медичних закладах міста. Про це під час апаратної наради в Одеській міськраді розповіла заступниця міського голови Одеси Світлана Бедрега. За її словами, фінансову допомогу травмованим нададуть у наступному році. Також вона зазначила, що 11 тіл, які знайшли у завалах будинку після пожежі, наразі не впізнали. Їхні ДНК-експертизи планують завершити до кінця поточного року. Станом на сьогоднішній день в лікарнях і в наших, і в госпіталі військовому знаходиться 9 постраждалих. Сьогодні буде вирішуватись питання по тим, які перебувають в військовому шпиталі, може когось буде виписано. Стан усіх середньої важкості. В наших лікарнях знаходиться в першій лікарні постраждала і в 10-й лікарні. Випускники згорілого Одеського економічного коледжу планують подарувати рятувальникам куб життя. Це надувна подушка, що дозволяє рятувати людей, які вистрибують з охоплених вогнем будинків. Про це нашим кореспондентам розказав один з випускників коледжу Василь Каракаш. Він разом із Вадимом Шереметом придбали подушку в якості атракціону. Втім, після пожежі в учбовому закладі вирішили її передати рятувальникам. Наші кореспонденти поспілкуються із хлопцями та дізнаються, коли ця подушка з'явиться у пожежних. Подробиці про куб життя дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, 4 грудня в будівлі на розі вулиць Пушкінська та Троїцька сталася пожежа. Загоряння почалося на 3-му поверсі в кабінеті завідувачки учбового закладу. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 16 людей. Правоохоронці розглядають 3 версії загоряння – несправність електропроводки, необережне поводження з вогнем або навмисний підпал. Зазначимо, 6-поверховий будинок вважається пам'яткою архітектури. Його побудували у 1914 році. Зараз там розташована низка фірм та установ. Серед них Інститут морської біології, Одеська філія Інституту археології Національної академії наук України та коледж економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. З сьогоднішнього дня в Одесі працює швидка комунальна допомога 1501. Наразі в місті цілодобово курсують 8 аварійних машин. Про це розповів директор департаменту міського господарства Одеської міськради Дмитро Жеман. За його словами, тестування швидкої допомоги почали з центру міста. Також машини працюють по Портофранківському і Фонтанському житловим комунальним секторам. В інші райони міста автівки швидкої допомоги планують випустити з наступного тижня. Это многоканальный телефон, который работает это целые сутки. По этому номеру можно сообщить о тех либо иных неполадках. Вам максимально быстро сообщат, когда на место выйдут аварийщики, и сообщат уже, что они сделали это по факту. Все аварийные работы, это электрики, это сантехники, если что-то с теплом, то тоже звонить. То есть даже люди звонят, если там ветка упала, надо дерево спилить. О 19-й годині на Куликовому полі в Одесі відкриють пункт обігріву для безпритульних людей. Про це розповів куратор проєкту «Пункти обігріву» Олексій Бойко. У наметі працюватимуть близько 40 волонтерів. В пункті обігріву одночасно перебувати можуть 150 людей. Там їм надаватимуть їжу, медичну допомогу та можливість перечекати зимові морози. Ціля та палатки, щоб бездомні люди, які оказались на вулиці, ну, к сожалению, они не хотят меняться, да, они хотят образ жизни, не хотят сразу свой менять. Чтобы они не замерзали, мы их приглашаем на палатку обогрева, и там с ними проводятся беседы. Там в первую очередь, что мы делаем, это флюорография. Также есть много людей, которые немножко заблудились в этой жизни, и у них есть дом. І ми їм допомагаємо, іщемо средства, щоб відправити їх домой. В Одеському зоопарку поповнення. Там з'явився 5-місячний леопард Казанова. Зараз тварина знаходиться в окремому відкритому вольєрі на карантині. Хижака викупили за 100 тисяч гривень у місцевого біопарка. Придбали Казанову до пари для однорічної самки Ори, аби в подальшому в них було потомство. Про це розказав директор звіринця Ігор Біляков. Леопард, прежде всего, это хищный зверь, к которому нужно относиться с огромным уважением, в
том смысле, что нужно всегда помнить, что это опасное животное. Мы надеемся, что он будет радовать и посетителей своей красотой. Мы надеемся получать приплод вот от этого самца, когда он подрастет. Мы его даже назвали Казановой. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці про життя леопарда в Одеському зоопарку дивіться у вечірніх випусках. Вчора в Одесі стартував третій в цьому році Homey Fest. На фестивалі всі охочі мали змогу безкоштовно обрати собі додому собаку або кота. За словами організаторів заходу, всі тварини щеплені та оброблені від паразитів. Кожен з учасників Homey Fest міг залишити безхатнім тваринам допомогу у вигляді корму або засобів для догляду за ними. Детальніше розкаже Юлія Мельничук. Поліні 5,5 років. На фестиваль дівчина прийшла разом з татом, аби обрати собі домашнього улюбленця. Ну, нормально, животные мне очень нравятся. Мы хотели какие-то кошек ласки. Вперше на фестиваль приїхала Неля. Вона розповіла про життя свого улюбленця Кузі. Зараз кошеняті рік і три місяці. Этого котика спасли. Его убили наркоманы. Убили. Но его воскресили своими силами. Да, в теплую водичку отходили, выкормили. А теперь такой красавец. Что просто мы в нем души не чаем, но у меня дома много кошек, поэтому тоже всех подбирала, всех лечила, всех стерилизовала. Но кошки и коты тяжело уживаются, тем более он молодой, он заявляет, что я хозяин. Валерія сьогодні в ролі няні. Вона доглядає за тваринами, гуляє з ними та годує їх. Розповідає про собаку Торі. Торі, вона як вона мелка, но вона дуже ласкова, вона дуже любить прыгати, вона дуже любить веселитися, гратися. Ну, чудесные собаки у нас попались, все девочки. Это Homey Fest. Здесь питомцы обретают свою новую жизнь в новом доме. Хозяева смотрят, выбирают, какое животное понравится. Они заполняют анкеты, здесь все официально, с паспортом. Животные привиты, животные обработаны. То есть, как питомник, только лучше. Про те, як проходить реєстрація безхатніх тварин, розповіла волонтерка Валерія. У нас есть своя база, мы берем информацию о новых владельцах, имя, фамилию, номер телефона и адрес электронной почты, чтобы в будущем можно было с человеком связаться, узнать, как у животного дела, ну и вообще быть на связи. То есть это даже для человека важно, чтобы иметь возможность потом как-то с куратором животного, например, связаться и узнать какие-то подробности, например, о самом животном. Регистрация проходит очень бодро, мы даже не успели подготовиться к тому моменту, когда к нам уже пришли люди и начали регистрироваться, но мы стараемся все успевать. Мы очень рады, что люди так активно забирают животных, что они так трепетно к ним относятся. И мы надеемся, что сегодня как можно больше животных найдут свой дом. Одразу після відкриття Homey Fest двоє улюбленців знайшли будинок. Про це розповіла організаторка заходу Любов. Легку рождественскую сказку ми вирішили зробити именно для животных. Но больше для животных, чтобы у каждого питомца появился шанс на Новый год уже быть дома в теплом, уютном доме и семейном кругу. Мы сегодня пригласили сюда около 200 животных в целом, и кошки, и собаки. Всех животных вы можете посмотреть в вольерах, а животные, которые уезжают домой, мы в этот раз сделали интерактивный экран, и на этом экране будут сразу отображаться котики и собачки, которые уехали домой. Загалом з фестивалю Homey Fest забрали додому 60 тварин, 44 кішки та 16 собак. Юлія Мельничук, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Одеська шаблістка Ганна Суворова здобула 116 перемог на змаганнях з фехтування. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Десятирічна спортсменка довела свою переможну серію на всеукраїнських змаганнях «Дитяча фехтувальна ліга Миронюка». 12 грудня в Києві вона виграла 12-й турнір поспіль в рамках зазначених змагань. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. Я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня.